Онука – Ната Жищенко, лідерка українського електрофолк-гурту «Онука». Найпопулярніші пісні «Відлік», «Світанок», «Це моє місто» та інші. Одружена з лідером гурту «The Mannequin». Ваша музика – це поєднання електроніки і фолку. Як прийшла ідея поєднати непоєднуване? Після завершення проєкту «Тимейта Джоус», який був чистою електронікою, я вирішила поєднати електронну музику, якою захоплювалася на 27 років, та спадщину свого дідуся, що був відомим майстром українських народних інструментів. Ви б хотіли поїхати на Євробачення від України? Ні. Скільки часу на день ви присвячуєте музиці? Від 10 хвилин до 24 годин. Ви дружина Євгена Філатова, соліста гурту «The Mannequin». Музика у вас різна. Як часто ви радитеся один з одним при створенні пісень? Постійно. Ви сваритесь на ці теми? Так. 7 грудня ви презентуєте свій останній альбом «Мозаїка». Трьома реченнями, про що цей альбом? Про мою особисту історію, про історію української музики та про знаки, які слід читати в житті. У вересні ви презентували кліп на пісню «Струм» з нового альбому, який зняли з Аланом Бадоєвим. Скільки коштує зняти кліп з Бадоєвим? Для різних артистів по-різному, що до нас він зробив виключення, і ця робота була альтруїстична, тобто він не взяв свій гонорар за цей кліп. Ви регулярно берете участь у проєкті «Щирі», проєкті про український костюм. Фактично, ви єдина зірка, що знімається для «Щирих» щороку. Що для вас цей проєкт? Для мене це можливість приміряти незбагненну красу, автентичну, справжню, оригінальну, відчути, наскільки вона багатошарова, глибока. Якби не музика, то що? Ядерна фізика. Ого! Чого так далеко? З дитинства цікавлюся цією тематикою. Ваш головний кумир у музиці? Бьорк. Ваш герой усіх часів і народів? Йоганн Себастьян Бах. Ваше життєве кредо? Молодуші є лежати, коли можна підвестися. Скільки разів ви переводите будильник перед тим, як встати з ліжка? Як правило, не переводжу, інколи 1-2. О котрій ви прокидаєтесь? В середньому у 8. Що ви їли сьогодні на сніданок? Вівсянку з молоком і бананом. Ваша ідеальна вага? 48. Ваше хобі? Збирати фотографії, матеріали про старі закинуті об'єкти радянські. Що ви попросили у золотої рибки? Ну, дуже банально, здоров'я всім рідним і хорошим людям планети. Якби ви зустрілися з Богом, що б ви йому сказали? Ну, я думаю, що це відбудеться, це буде експромт. Скільки вам треба грошей на місяць для щасливого життя? Думаю, 1015. Якби все життя довелось їсти одну страву, то яку? Креветки. Ваше ідеальне побачення? Ідеальне побачення – це побачення з Євгеном. Гори чи море? Море і гори. Ваша улюблена країна для відпочинку? Україна. Ваш ідеальний вихідний? Із собакою на прогулянці, без телефону і інтернету. Улюблена страва Євгена, яку готуєте ви? Паста. Коли Євген востаннє дарував вам подарунок просто так? Давно, якщо чесно. Хто відповідальний за порядок і чистоту у вас вдома? Євген взагалі не вміє, мені здається, прибирати і мити посуд, це точно. Продовжіть фразу «Я ненавиджу». Лицемірство. Я б ніколи. Не пішла на поступки зі своєю сумлінністю. Я просто обожнюю. Київ. Мені не вистачає сили волі на те, щоб привести себе до тої бажаної форми фізичної. До 48 кілограмів? Так. Скільки зараз? 51. Я ненавиджу в собі. Підборіддя. Давайте пограємося в асоціації. Я називаю слово, ви перше, що спадає на думку. Страх. Фобос. Любов. Серце. Музика. Мечі Херберт. Смерть. Цікавість. Політика. Гімно. Віра. Золоті купола. Релігія. Спасіння. Гроші. Запах. Українці – це найкращі люди на планеті. Дякую вам дуже. Ви відповіли на всі наші запитання. Дякую. У нас є добра традиція, ми підписуємо фото з нашими героями. Угу. Тому я попрошу вас залишити нам на згадку побажання для нашого проєкту. Ми встигли за 3 хвилини? Ми встигли. Так, все чудово. Дякую вам дуже. І вам.